Нещодавно народні депутати Арсеній Пушкаренко та Артем Кунаєв провели прийом громадян у Радомишлі, на якому заслухали проблеми місцевих. Тоді до парламентарів з питанням щодо бронювання сімейного лікаря амбулаторії у селі Ірша звернувся один з пацієнтів. Цей лікар і ця амбулаторія взагалі вони обслуговують 6 найближчих сіл, в яких немає доступу до інших медзакладів. І тому дуже важливо, щоб сьогодні мобілізація, яка потрібна країні, відбувалась справедливо і за законом. Сам лікар розповів, отримав вже 2 повістки, а у травні його направили на проходження медогляду з умовою подальшої мобілізації. Зізнається, лікувати військових готовий, проте залишити без медичної допомоги своїх пацієнтів, котрих нараховується більше 1000, не може. В радіус обслуговування амбулаторії дуже великий. 12,5 кілометрів до сел, до Вепрена, до Макалевич. До районного центру у нас 37,5 кілометрів. Ми саме удалена точка. Більшість людей, які ми обслуговуємо, які я обслуговую, це пенсіонери. І зараз вони дійсно дуже багато хворіють, багато таких, яких треба відвідувати на дому. Місцеві також виступають проти того, аби села залишилися без лікаря. Оксана Деняк знайома з Олексієм Метельовим вже 20 років. Зараз вона захищає Україну, тож може користуватися медичними послугами у військовому госпіталі. Проте її батьки – пенсіонери, які фізично не можуть дістатися далі місцевої амбулаторії. Тато, він тут по селу ледь їздить, на одне око не бачить. А так, як їм стає погано, я позвонила, Олексій Борисович зразу приїхав. І Борисович робить все, що необхідно. Він компетентний по всьому профілю. І хірургічно щось зробить, і по терапії, і по гінекології, і по всьому він фахівець. Тобто його нас не можна забрати. Пацієнтка Оксана Малкова розповіла, що її чоловік має багато проблем зі здоров'ям, тож вони зверталися до багатьох лікарів України. Проте лише Олексій Метельов допомагає йому стати на ноги та готовий завжди допомогти кожному члену родини. У мене 3 дітей, оце він, ми тільки у його і лікуємося, і дзвонимо серед ночі він нас приймає. Ми їм дуже довольні. От його завісять 1000 чоловік. Я розумію, що там хлопцям дуже важко, але в нас він дуже хороший врач. За словами народного депутата України Артема Кунаєва, на прохання громадян відреагували та звернулися до місцевого ТЦК та Житомирської обласної військової адміністрації. Зараз він вже подав усі необхідні документи для того, щоб його було заброньовано. І зараз він чекає на власне вже документи, які будуть підтверджувати факт його бронювання. Повномасштабна агресія Росії триває, тож нашій державі потрібні ті, хто стане на її захист. Проте зберегти доступ до медицини в тилу не менш важливо, адже поки військові на передовій боронять наш спокій, хтось мусить лікувати їх рідних тут. У Житомирі та області прогнозують помірну температуру в день. Загалом в першій половині місяця дощитиме, а далі очікують температуру до плюс 30 градусів за Цельсієм. Завтра, 6 серпня, на території Житомирщини пануватимуть атмосферні фронти, які принесуть короткочасні дощі та грози. Температура вночі буде 15-17 градусів, в день 24-26. 7 серпня у нас місцями теж будуть невеликі короткочасні дощі, пов'язані з тим самим фронтом, який прийде до нас завтра. І температурний фон, він суттєво не зміниться. Температура вночі буде 13-18 і в день 21-26. Надалі температурний фон поступово підвищуватиметься на 1-2 градуси. Уже 9-10 числа 24-29 градусів, а вночі ще тако буде десь 12-17 градусів. У четвер опади не очікуються, а от в кінці тижня дощі знову повернуться на Житомирщину. Теж очікується проходження атмосферних фронтів місцями з короткочасними дощами, грозами, але дощі літні, тому дощі будуть вкрай нерівномірні і в одному місці можуть бути, в іншому не бути, тому такі локальні. У другій половині серпня синоптики очікують повернення аномально високих температур. Однак спрогнозувати точно поки неможливо. Олена Андрійчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Нещодавно житомирський міський голова сказав, що діти навчатимуться по суботам перший семестр. На вашу думку, це хороше рішення чи ні? Не знаю. Смотря як. Зараз так, як вони не учаться, то це хороше рішення. Повністю згоден. Дуже погано, коли дитина не учиться, їм треба між собою спілкуватися більше. А на дистанційному це важко. Ти як думаєш?
допомога. Вихідного недостатньо на цілий тиждень. Ми в своє время теж, коли були тяжкі часи, вчились по суботам, нічого. Живий. Ну, думаю, що це доволі непогана пропозиція, так як будуть канікули довші, наскільки я чула. Ось, я підтримую, в принципі. На мою думку, дітям краще відпочивати на вихідні. В них і так велика нагрузка. Як на мене, це просто не продумано, і взяли і додали ще один день. Я б навпаки спростив шкільну систему, викинув все непотрібне і зайве. От. Або якось це все переподілив, от, щоб дитина могла розуміти, що їй більше хочеться вивчати. Там, якісь окремі предмети, одні чи інші. І більше відпочинку, менше домашнього завдання. Я думаю, так. А чому саме? А тому, що ми хвилюємося, яка буде зима, і чи не буде багато і часто блекаутів. І діти, можливо, теоретично, можуть не дотримати знання, які необхідно. Тому, напевно, да. Але тут потрібно запитати всіх учасників процесу і, насправді, обов'язково запитати думку батьків. У мене немає маленьких дітей, я не проживаю зараз в Україні, але якщо це не буде тяжко для дітей, і так вважає голова, і по суботам, ну я не хотіла б, якби я була дитиною, я не хотіла б в суботу вчитися. Я думаю, ні. Чому саме так? Ну, діти повинні віддихати трохи, якби. І так вистачає будніх днів. За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також неурядової міжнародної організації Всесвітній альянс за грудне вигодовування щороку в перші 7 днів серпня відзначається Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Цьогоріч він проходить під девізом «Заповнюємо прогалини. Підтримка грудного вигодовування для всіх». Його метою є створення сприятливих умов для годування грудьми, включаючи підтримку в повсякденному житті і на роботі, запровадження необхідних законодавчих гарантій, поширення інформації про переваги та користь грудного вигодовування для здоров'я немовлят і мам для зміцнення їхньої взаємодії, стимулювання годування груддю і поліпшення здоров'я дітей. Наразі акція проводиться в 170 країнах світу. У 2001 році була розпочата сертифікація закладів охорони здоров'я області на відповідність критеріям лікарня доброзичлива до дитини. З 2004 року в закладах, в яких отримують медичну допомогу матері і діти, впроваджується розширена ініціатива ВООЗ ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини», що передбачає, окрім питань підтримки грудного вигодовування, впровадження сучасних перинатальних технологій в родопомічних закладах, що забезпечують насамперед право дитини на грудне вигодовування, право мами на годування немовляти груддю, спільне перебування мами і дитини на всіх етапах надання медичної допомоги, право дитини на фізичний і психоемоційний розвиток та раціональне харчування, а також материнський догляд. В усіх підрозділах родопомічних закладів та жіночих консультаціях наявний документ «Політика підтримки грудного вигодовування дітей», в якому відображено 12 принципів і які є керівництвом до дії у всіх підрозділах. Цей документ розміщений у доступному місці для медичного персоналу, пацієнтів та їхніх родичів. В області налагоджено роботу постійно діючих шкіл відповідального батьківства, де проводиться підготовка вагітних та породіль з питань підтримки грудного вигодовування. Охоплено 98% вагітних. Готуються також сімейні пари до партнерських пологів. Охоплено 79% з числа тих, що перебували на обліку з приводу вагітності. За роки впровадження ініціативи в Житомирській області поліпшились основні показники надання допомоги матерям та дітям. Кількість фізіологічних пологів становить 69%. Питома вага партнерських пологів стабільно є на рівні 78%. 97% новонароджених знаходяться на спільному перебуванні мами і дитини. Питома вага дітей, які виписались виключно на грудному вигодовуванні, у 2023 році становить 96,3%. Випадки захворювань новонароджених на гнійно-септичні хвороби поодинокі, а у жінок відсутні. Грудне вигодовування давно стало нормативним стандартом щодо годування немовлят. Дослідження світової медичної науки свідчить, що найкращим способом годування новонароджених є початок грудного вигодовування з перших 30 хвилин життя і при належному підгодовуванні продовження його до 2 та більше років. Грудне молоко мами, маючи унікальний біологічний та хімічний склад, є ідеальним і найпоживнішим продуктом харчування для дитини.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, виключно грудне вигодовування значно знижує ризик смерті внаслідок шлунково-кишкових інфекцій, пневмонії та інших інфекційних захворювань, а у разі хвороби діти швидше одужують. Тісний контакт з мамою під час годування також сприяє розвитку любові та прихильності між мамою і дитиною. Для мами грудне вигодовування сприяє фізіологічному встановленню лактації, поліпшенню репродуктивного здоров'я, зниженню рівня післяпологових ускладнень, зниженню ризику розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, раку яєчників та раку молочної залози.